26 листопада відбулася перша сесія новообраної Рожнятівської районної ради 7-го демократичного скликання. Прозвучав гімн України. Присутні вшанували пам'ять Небесної Сотні та загиблих воїнів АТО хвилиною мовчання. Відтак, члени Рожнятівської районної територіальної виборчої комісії оголосили депутатський склад районної ради нового скликання. За результатами виборів, які відбулися 25 жовтня, сюди увійшли 36 депутатів від 9 політичних сил. Кожному з них голова територіальної виборчої комісії Володимир Дикун вручив депутатське посвідчення та висловив сподівання на конструктивну співпрацю, адже, як зазначив він, проблем у районі чимало. На плідну працю народних обранців поблагословили священники Рожнятівського деканату, Української греко-католицької та Української православної церков, побажали Божого благословення та соломонової мудрості у прийнятті рішень. Відтак депутати перейшли до найважливішого питання, яке стояло на порядку денному сесії. Це обрання голови Рожнятівської районної ради. На цю посаду було висунуто всього дві кандидатури. Це Рибчак Василій Ярославович від районної організації Радикальної партії Олега Ляшка та Депутович Іван Ілліч, кандидат від районної організації політичної партії Українська народна партія. Кожному з них надали регламент 3 хвилини, щоб висловити свої чіткі громадські позиції та програму розвитку району. Голосували депутати за кандидатури голів до районної ради таємно. Перед цим було створено спеціальну лічильну комісію з 5 осіб – представників політичних партій. Кожному з народних обранців видавався спеціально роздрукований бюлетень, на якому були внесені прізвища кандидатів. Депутати опускали бюлетені зі своїми голосами в спеціально опломбовану урну. А за всім процесом голосування чітко спостерігали члени лічильної комісії. Виявилося, що в першому етапі голосування обох кандидатів на голову районної ради підтримали однакова кількість депутатів, тобто по 18 голосів отримав кожен. Тож довелося голосувати вдруге. І тільки в другому етапі з відривом у 6 голосів переміг Василь Рибчак. Він подякував депутатам за довіру та пообіцяв спрямовувати всі свої зусилля на розвиток району. Я маю на меті сконсолідувати всі політичні сили в нашому районі, так як тут пройшли всі патріотичні сили, які приймали участь на Майдані Гідності, які підтримують на європейський розвиток нашої України. І все треба робити для того, щоб як по можливості сконсолідувати якомога більше депутатів для плідної праці і для того, щоб вони допомагали мені як голові наводити порядок у районі. Це стосується щодо ремонту доріг, щодо залучення інвесторів, особливо інвесторів в сільському господарстві, тому що у нас дуже величезне, дуже багато земель пустує в Рожнятівському районі, і це гріх, великий гріх перед землею, вона має оброблятися, має приносити користь для громади і для людей, які є власником цієї землі. Це також є величезні проблеми у нас по берегоукріпленнях, це далі будівництво дамби в селі Ясень, в селищі Перегінь, це є докінчення колектора в селищі Перегінське каналізаційно, а також очисні споруди, Рожнятівські споруди, які мали бути завершені у 2015 році, але наразі через те, що фінансування було, не було достатньо фінансування, вони є недокінчені. Після невеликої перерви сесія знову продовжила свою роботу. Уже під голосуванням Василя Рибчака народні обранці прийняли кілька важливих рішень, а найголовніше – заступником голови райради було обрано свободівця Олега Понайду.